Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Рекордну смертність і ще понад 15,5 тисяч коронавірусних хворих зафіксували за попередню добу в Україні. Через недугу померли понад 500 людей. Попередній антирекорд летальних випадків фіксували ще навесні. Ситуація з поширенням коронавірусної інфекції стрімко погіршується, констатує головний санлікар Ігор Кузін. Причина – агресивний штам Дельта. За минулий тиждень діагностували більш як 105 тисяч нових випадків ковід. Це на 11% більше, ніж тижнем раніше. За минулий тиждень COVID-19 також забрав життя 2300 саме наших громадян, що на 22% більше, ніж тижнем раніше. За весь час пандемії в Україні 53% летальних випадків серед хворих на COVID-19 прийшлось на вікову групу 70+. І ще майже 29% смертей були зафіксовані в українців віком 60-69 років. В антилідерах за темпами поширення корони – Одеська, Харківська, Запорізька та Дніпропетровська області. У нашому регіоні за добу 1203 нові інфіковані. Ще вчора цей показник був на третину менше. Найбільша кількість нових недужих – у Дніпрі, Новомосковську, Кривому Розі, Марганці та Покрові. Показники епідемічної небезпеки на Дніпропетровщині доволі високі. Це і коефіцієнт виявлення випадків інфікування. Ми не вкладаємося в норми, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. У нас вони перевищують 20%. І рівень якби госпіталізації 90,9 випадки на 100 тисяч населення. І завантаженість саме те, що якби ліжок з киснем 77,3%, тоді якби при нормі 65. Рекордна кількість щеплених за добу. 18 жовтня у Дніпрі вакцинувалися майже 9,5 тисяч містян. Це вчетверо більше, аніж зазвичай, повідомив у Фейсбук директор міського департаменту охорони здоров'я Андрій Бабський. Загалом в області з початку вакцинальної кампанії імунізувались понад 1 300 000 мешканців. Дві дози вакцини отримали вже майже 600 тисяч. За фактом смерті 46-річного Андрія Павлова поліція відкрила кримінальне провадження. Чоловік – рідний брат екс-мера Кривого Рогу Костянтина Павлова, який загинув 15 серпня. Нагадаємо, тіло Андрія Павлова в центральному міському районі Кривого Рогу 18 жовтня знайшов знайомий, який приїхав його провідати. За його словами, напередодні потерпілий скаржився на здоров'я. У поліції, кажуть, видимих ознак насильницької смерті немає. Тіло загиблого направили на суд. Судово-медичну експертизу. Где-то часов 11, думаю, позвоню, узнаю, как он там. Позвонил в 11, он не взял. Буквально через каждых там 5 минут звоню, не беру трубку. Потом через час. Последний звонок я сделал 15:40, он трубку не брал. И я уже потом после работы приехал и вот обнаружил его в квартире. Позвонил в полицию, вызвал скорую. 300 кілометрів велодоріжок за 3 роки. У Дніпрі стартувала розробка велоконцепції міста. Про це у прес-центрі відкритого розповів головний художник Дніпра Сергій Білий. Мета проєкту – зробити місто комфортним і зручним для власників двоколісних. Тому при створенні плану врахують побажання велосипедистів. Велоконцепція – частина генерального плану міста. Перші зміни в інфраструктурі обіцяють продемонструвати вже за кілька років. В течение 25 лет мы будем понимать, как должен выглядеть город. Но это срок достаточно большой, а нам же нужно уже ездить, там, завтра все хотят. Поэтому есть велоконцепция, будет разбита на этапы. Мы, можливо, не специалисты в плануванні чи створенні схем, але ми знаємо, і наші колеги, і ті, хто катаються, ми щодня на цих вулицях і знаємо, як нам зручно і що для нас є, скажімо так, небезпечним. Дорога, водій або теж невиконання правил руху. Підготовка до опалювального сезону триває в ОСББ Дніпра. Труби замінюють, промивають та перевіряють на проходимість. Наразі завершуються підготовчі роботи у багатоповерхівці на Старокозацькій 65. Проінспектували хід робіт і знімальна група відкритого.
На горищі Старокозацької 65 підрядники монтують нові труби з кінця вересня. Під'єднують до центральної системи та готують будинок до опалювального сезону. Мешканці майже 150 квартир у 7 під'їздах чекають сезону теплих батарей. Пані Ніна мешкає у будинку 12 років та зазначає, особливих проблем з теплопостачанням тут не було. Пощастило і з самим домом. До опального сезону завжди ждемо, щоб включили опалення. Але будинок наш теплий. Взимку ми ніколи не мерзнемо. Мабуть, тому що це стара будівля, якось там вони робили інакше, ніж зараз. Пощастило пані Ніні із сусідами. 2 роки тому мешканці Старокозацької 65 створили ОСББ і відтоді самі турбуються про свій добробут. Спеціалісти зазначають, у Дніпрі відповідальність за підготовку до опалювального сезону будинків несуть очільники ОСББ. Крім того, співвласники можуть отримати співфінансування чи повне фінансування на модернізацію теплової мережі. Голова правління, готуючись до системи, підготовуючи систему опалення до опалювального сезону, має перше це забезпечити якомога легшу проходимість теплоносія трубами. Це є заміна труб опалення, це є і промивання, і перевірка перед опалювальним сезоном. Тобто підготовка починається дуже зарання і триває, в принципі, аж до опалювального сезону. Через забиті труби в будинку якість тепла зменшується, а от вартість навпаки збільшується. З новими трубами мешканцям Старокозацької 65 це не загрожує. Підрядники завершують роботи і вже готові протестувати комунікації до опалювального сезону. Замінені труби від центрального отоплення чердачного приміщення 7 під'їздів. Виконані ремонти на 95%. Запуск плануємо завтра, перевірочний. На 2022 рік дніпряни вже подали понад 500 заявок на участь у програмі співфінансування ОСББ. Йдеться про заміну мереж теплопостачання, встановлення теплопунктів. Можливе подання заявок і на державну програму «Енергодім», яка передбачає заміну системи опалення та термомодернізацію будинків. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Майбутня забудова. На Яворницького, 43, та вулиці Шевченка, 20, можуть з'явитися 2 сучасні багатофункціональні комплекси. Це багатоповерхівки з квартирами, підземними паркінгами, офісами, торговельними та дитячими центрами. Благоустрій, зокрема, озеленення запланували у всьому кварталі, обмеженого вулицями Гоголя, Шевченка, проспектом Яворницького та Катеринославським бульваром. Детальний план території розробники представили на містобудівній раді. Якщо його затвердять, на сесії Дніпровської міськради будівництво розпочнеться. Дома зводитимуть коштом інвесторів. На роботи 3-7 років. Значна частина території кварталу займається гаражами. Це, що взагалі на сьогоднішній день неприпустимо. Сьогоднішні норми пропонують нам інше, більш цивілізоване рішення, коли в'їзди в паркінги виконуються безпосередньо з червоної лінії вулиці. Зараз у цьому кварталі близько 0,4 гектару озеленення. Але ж після тих мероприятий, які ми пропонуємо, буде порядка близько десь 1 гектару. А це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.